Океан не менш таємниче місце за космос. Хоч здається, що ми досконало знаємо власну планету, по факту нам дуже мало відомо про наші океани. Тож сьогодні у форматі айсбергу пройдемося від найвідоміших фактів до тих, які ви почуєте вперше. З вас лайк і підписка. Біп-буп. Нам відома третина океану. Часто можна почути, що океан вивчений лише на 5%, але це дуже умовна цифра. Вона радше про глибоководні дослідження, життя екосистеми і занурення. Але якщо говорити про більш реальні цифри, то проект Seabed 2030 у 2025 році повідомив, що за сучасними стандартами детально проміряно приблизно 27,3% океанського дна. Так, це хоч і окремо рельєф, а не все, що відбувається в океані, але ця цифра багато що говорить. Сучасне картографування – це багатопроменеві сонари, які буквально малюють рельєф у деталях. Все інше – це старі поодинокі заміри або супутникові оцінки, які лише приблизно вгадують форму. Попри те, що здається нам відома майже третина, по факту ми знаємо поверхню Місяця і Марсу краще, ніж рельєф дна океану. Точка Немо. Точка Немо – це місце в Тихому океані, яке знаходиться найдалі від будь-якої суші. Відстань до найближчої землі там становить приблизно 2688 кілометрів. Це місце отримало назву в честь капітана Немо з роману «20 тисяч льє під водою» Жюля Верна, який жив далеко від цивілізації, подорожував океаном і уникав контактів із людьми. Слово Немо з латини означає «ніхто», тобто це буквально точка, де немає нікого. Формально це просто географічне місце з координатами, але фактично це найізольованіший район на планеті. Воно настільки віддалене, що найближчі люди від точки Немо не на суші, а на орбіті, саме астронавти на МКС. А кораблі пропливають тут дуже рідко, оскільки цей маршрут не для судноплавства. Саме тому цю область в океані використовують як кладовище космічних апаратів. Супутники та станції, які виводять з експлуатації, спрямовують саме сюди. І саме цікаве, що це місце виглядає абсолютно звичайним. Там немає острова чи якоїсь позначки, хоч і в неті можна знайти відео з таким червоним буйком, але насправді він нічого не має спільного з точкою Немо. Мегалодон. Мегалодон – це реальний доісторичний хижак, який жив у Світовому океані приблизно від 23 до 3 мільйонів років тому. Його наукова назва – Otodus megalodon. За сучасними оцінками, довжина цієї акули могла сягати 15-20 метрів. Це в 3-4 рази більше за типову велику білу акулу, яка має всього 4-6 метрів. Повного скелета не знайдено, бо в акули хрящовий скелет, який майже не зберігається. Основні докази – це зуби, і вони дають реальне уявлення про розміри тварини. Деякі зуби перевищують 15 см у висоту. Їх знаходять на різних континентах, що означає, що вид мегалодон був поширений по всіх океанах, а не якась одна міфічна істота. Часто можна почути теорії, що мегалодон досі може вижити в глибинах океану, але наукових доказів цьому немає. Вимер він, ймовірно, через зміни клімату, охолодження океанів і конкуренцію з новими хижаками. Якби така тварина жила в океані зараз, її присутність неможливо було б приховати. Блуп. Блуп – це дуже потужний низькочастотний звук, який зафіксували гідрофони NOAA у 1997 році в південній частині Тихого океану. Сигнал був настільки сильний, що його почули сенсори на відстані понад 5000 кілометрів один від одного. Спочатку природа звуку була незрозумілою, бо його характеристики нагадували щось біологічне, але масштаб був надто великим для будь-якої відомої тварини. Саме через це у медіа з'явилися теорії про гігантських невідомих істот, які нібито можуть жити в глибинах океану. Деякі навіть пов'язували блуп із міфами про Ктулху, бо точка фіксації знаходилась відносно недалеко від району, який Лавкрафт описував у своїх творах. Інші припускали, що це може бути сигнал істоти більшої за синього кита, який є найбільшою твариною на землі. Але подальший аналіз показав, що звук за спектром і поведінкою збігається з тріщинами та руйнуваннями великих мас антарктичного льоду. Подібні сигнали фіксували і пізніше, і вони співпадали з льодовими процесами. Тобто блуп виявився не морським чудовиськом, а звуком льоду, який розламується в холодних водах. Таласофобія, субмеханофобія.
Є два страхи, які часто пов'язують саме з океаном і тим, що під водою. Перший – таласофобія. Це страх глибокої води і відкритого простору без дна під ногами. Людину лякає не просто вода, а відчуття, що під нею кілометри темряви і повна невідомість. Саме тому відео з глибоководними зануреннями або кадри з відкритого океану часто викликають паніку навіть у тих, хто ніколи не був у морі. Другий страх – субмеханофобія. Так називають тривожність від великих штучних об'єктів під водою. Це можуть бути затонулі кораблі, статуї чи цілі міста. Людей лякає не сама конструкція, а те, як вона виглядає під водою. Велика, темна, частково прихована, без руху. Найбільший водоспад на землі знаходиться під водою. Найбільший водоспад на землі знаходиться не на суші, а під водою. Він розташований у Данській протоці між Гренландією та Ісландією. Там холодна арктична вода має більшу щільність через нижчу температуру і вищу солоність. Коли вона зустрічається з теплішою водою Атлантики, вона опускається вниз, бо важча. Глибина цього перепаду сягає приблизно 3500 метрів. Для порівняння, найвищий водоспад на суші Анхель у Венесуелі має висоту близько 979 метрів, тобто підводний перепад у Данській протоці більш ніж утричі вищий. Через нього щосекунди проходять мільйони кубометрів води. Цей потік є частиною глобальної системи циркуляції океану, яка переносить тепло між північчю і півднем та впливає на клімат Європи. Підводні річки та озера. На дні океану існують так звані підводні озера. Це басейни надсоленої води, які не змішуються з навколишнім морем через різну щільність. Такий розсіл настільки концентрований, що для більшості організмів він смертельний. Якщо туди потрапляє риба або краб, вони швидко гинуть. Саме тому ці озера виглядають як темні калюжі на дні, з чіткою межею, наче берег. Але по краю цього берега життя концентрується. Там існують бактерії, які живуть за рахунок хімічних реакцій, а навколо них черви, молюски та інші організми. Вони не залежать від сонячного світла, а отримують енергію з хімії розсолу і газів, що просочуються з дна. Іноді щільний розсіл витікає з таких басейнів і тече по дну окремим потоком. Збоку це виглядає як справжня річка під водою. Насправді це не вода в воді, а важкий соляний розчин, який повільно сповзає вниз по рельєфу. Такі структури показують, що навіть на великій глибині океан може мати власні береги і річки, але вони працюють за зовсім іншими фізичними законами. Сміттєва пляма. У Тихому океані існує так звана велика сміттєва пляма. Це не острів із пластику, як часто показують у картинках, а величезна зона з підвищеною концентрацією сміття. Вона утворилась через океанічні течії, які зносять відходи в центр кругового руху води. За оцінками дослідження 2018 року, її площа становить приблизно 1,6 мільйона квадратних кілометрів. Це майже втричі більше, ніж територія України. У цій зоні може перебувати близько 80 тисяч тонн пластику. За підрахунками, там циркулюють сотні мільярдів пластикових фрагментів. Значна частина – це рибальські сітки та снасті, які становлять велику частку маси. Але за кількістю переважає мікропластик, який майже неможливо зібрати. Проблема в тому, що пластик розкладається дуже повільно. Він дробиться на малі частинки, але не зникає. І тому залишається в системі, поступово потрапляючи в організми морських тварин і далі по харчовому ланцюгу. Риф Осборн. Риф Осборн – це приклад того, як хороша ідея перетворилась на екологічну проблему. У 1970-х роках біля узбережжя Флориди вирішили створити штучний риф із використаних автомобільних шин. План був простий – скинути мільйони шин на дно, щоб на них оселилися корали і риба. У підсумку в океан скинули приблизно 2 мільйони шин. Проблема в тому, що шини не закріпили надійно. З часом вони почали відриватися, перекочуватись по дну і пошкоджувати природні рифи. Частина шин розсипалися по великій площі. Через десятиліття влада Флориди почала масштабну дорогу операцію з їхнього вилучення. Частину шин підняли водолази, частину витягували спеціальними підйомними системами. Навіть зараз ці шини можна знайти. Те, що мало стати штучним рифом, перетворилось на одну з найбільших екологічних помилок такого типу в історії США – Молочне море.
Це рідкісне явище, коли поверхня океану світиться рівним білим світлом на величезній площі. Йдеться не про окремі спалахи, а про суцільне сяйво, яке може тягнутися на тисячі квадратних кілометрів. Зафіксовані випадки, коли світіння охоплювало понад 100 тисяч квадратних кілометрів. Це приблизно площа Ісландії. Явище пов'язують із масовим розмноженням біолюмінесцентних бактерій, зокрема такого виду. На відміну від звичайної біолюмінесценції, яка виглядає як окремі спалахи у хвилях, тут вода світиться рівномірно, наче підсвічена зсередини. Моряки описували це ще століттями, але довгий час такі розповіді вважали перебільшенням. У 2019 році супутники зафіксували подібне в Індійському океані, що стало одним із перших чітких підтверджень із космосу. Тож це реальний біологічний процес, який може перетворити цілий шматок океану на світлу поверхню. Китопад. Китопад – це момент, коли туша кита після смерті опускається на дно океану. Для глибоководдя це джерело життя. Тіло великого кита може важити десятки тонн, і коли воно падає на дно, воно стає концентрованим запасом їжі в середовищі, де її зазвичай майже немає. Спочатку тушу об'їдають великі падальники – акули, риби, краби. Цей етап може тривати місяці, потім залишаються кістки і на них поселяються бактерії, які розкладають жири всередині кісткової тканини. Навколо з'являються черви, молюски та інші організми, що живуть за рахунок хімічних процесів, а не сонячного світла. Один кит може підтримувати таку екосистему роками, іноді десятиліттями. У глибокому океані це справжній острів життя посеред темряви. Саме такі китопади допомагають пояснити, як у глибинах підтримується біорізноманіття, навіть коли їжі з поверхні надходить дуже мало. Звук Джулії, апсвіп, потяг. У 1999 році гідрофони NOAA зафіксували потужний сигнал, який отримав назву Джулія. Це був глухий, протяжний звук тривалістю близько 15 секунд, який одночасно почули кілька станцій у Тихому океані. Його джерело спочатку було невідоме. Через масштаб і силу сигналу з'явилися припущення, що це може бути щось біологічне, але надто велике для будь-якої відомої істоти. У мережі почали обговорювати гіпотези про гігантських невідомих тварин, що живуть у глибинах поблизу Антарктики. Пізніше вчені пов'язали цей звук із рухом або тріщиною антарктичного льоду. Схожа історія була із сигналом апсвіп, який почали фіксувати з 1991 року. Це повторюваний низький гул, який поступово підвищується за частотою. Його природа досі остаточно не визначена, але вчені припускають, що це вулканічна або тектонічна активність на дні океану. Попри це, у популярній культурі знову з'явилися версії про глибоководних істот. Ще один запис отримав назву «Трейн» або «Потяг» через характерний ритмічний звук. Так само чіткого пояснення немає. Лише припускає, що це дуже великий айсберг, який застряг і треться об щось. Зараз я на секунду перервуся, щоб нагадати вам, наскільки важливі ваші лайки і коментарі, оскільки вони допомагають просуванню відео. Тож, якщо ви хочете підтримати, натисніть ці кнопки прямо зараз. Також перевірте, чи ви підписались на канал. Біп-буп, дякую. Зони без кисню. В океані існують так звані зони мінімуму кисню. Це цілі шари води, зазвичай на глибинах від кількох сотень до тисяч метрів, де концентрація розчиненого кисню різко падає. У деяких районах вона настільки низька, що більшість риб просто не може там вижити. Такі зони просягаються на тисячі кілометрів, зокрема в східній частині Тихого океану та в Аравійському морі. Життя там є, але воно інше. Переважають бактерії та організми, які здатні існувати при майже анаеробних умовах. На великих глибинах додається ще один фактор – тиск. На глибині приблизно 1000 метрів тиск уже в 100 разів більший за атмосферний. У Маріанській западині на глибині близько 11 кілометрів тиск перевищує 1000 атмосфер. За таких умов гази стискаються, а білки в клітинах звичайних організмів просто не витримують навантаження. Саме тому більшість тварин із поверхні не може жити в глибоководді. Блакитні діри у морі.
Блакитні діри – це глибокі вертикальні провали в морському дні, які виглядають як темні круглі плями посеред світлої води. Більшість із них утворилися тисячі років тому, коли рівень моря був нижчим, і ці порожнини формувалися вапняковими породами на суші. Після підняття рівня океану вони опинилися під водою. Деякі з таких провалів сягають сотень метрів у глибину. Наприклад, блакитна діра Дін на Багамах має глибину понад 200 метрів, а діра Таамха в Мексиканській затоці перевищує 400 метрів і досі повністю не досліджена. Усередині таких структур часто є різкі шари води з різною щільністю і хімічним складом. На певній глибині може починатися зона з майже повною відсутністю кисню. Через це нижні шари інколи називають мертвими. У таких умовах звичайні морські організми не виживають. Блакитні діри виглядають як спокійна темна вода, але всередині це складна система з різкими межами, де фізика і хімія води змінюються буквально на кількох метрах. Гідротермальні системи. Гідротермальні чорні курці – це місця на дні океану, де з тріщин у корі виривається вода, нагріта магмою. Температура може перевищувати 350 градусів за Цельсієм. Коли цей гарячий потік змішується з холодною морською водою, мінерали осідають і утворюють темні димові стовпи. Звідси і назва. Навколо таких джерел існують цілі екосистеми, які не залежать від сонячного світла. Бактерії отримують енергію з хімічних реакцій, зокрема сірководню, і на них же живуть черви, молюски та ракоподібні. Це життя працює не на фотосинтезі, а на хемосинтезі. Є інший тип гідротермальних систем – Lost City. Вони відкриті у 2000 році в Атлантичному океані. Там немає чорного диму. Джерела лужні з температурою приблизно 40-90 градусів. Навколо них виростають світлі мінеральні вежі, деякі сягають понад 60 метрів у висоту. Хімічні процеси там відрізняються від чорних курців. Саме такі умови частина дослідників розглядає як можливий сценарій виникнення перших форм життя на Землі, бо вони забезпечують стабільну хімію і джерело енергії без участі сонця. Чому глибоководні риби світяться? Біолюмінесценція в глибоководді – це не декоративне світіння, а інструмент виживання. На глибинах понад 200 метрів сонячне світло майже не проникає, а нижче кілометра панує повна темрява. За оцінками дослідників, більшість організмів в середній і глибокій зоні океану здатні світитися. Одні використовують світло для полювання. Наприклад, будильники мають світлу приманку перед пащею. Інші світяться знизу, щоб зливатися з тьмяним світлом поверхні. Це називається контрсвітінням і допомагає не кидати тінь для хижаків знизу. Є види, які спалахують різко і яскраво, щоб дезорієнтувати нападника і втекти. Світіння створюється або спеціальними клітинами, або бактеріями, що живуть всередині організму. Це точна біохімічна реакція, де енергія перетворюється на світло з мінімальною втратою тепла. У повній темряві океану світло – це мова, маскування і зброя одночасно. Звуки, які чути на декілька тисяч кілометрів. В океані існує так званий звуковий коридор SOFAR – шар води на глибині приблизно 600-1200 метрів, де звук майже не розсіюється. Через поєднання температури і тиску хвилі в цьому шарі загинаються назад до його центру і можуть поширюватися на тисячі кілометрів. Саме тому низькочастотні звуки китів здатні долати величезні відстані. Є зафіксовані випадки, коли сигнали проходили понад 4-5 тисяч кілометрів. Цей ефект використовували і люди. Під час Другої світової війни та в період Холодної війни через SOFAR відстежували підводні вибухи і рух субмарин. Але разом із цим в океані існують акустичні тіні. Через різкі зміни температури і солоності звук може раптово слабшати або відхилятись. У результаті об'єкт, який знаходиться недалеко, може бути невидимим для сонара. Саме ці особливості поширення звуку у воді інколи ускладнюють навігацію і пошук у відкритому океані. У океані існують внутрішні хвилі. У океані існують так звані внутрішні хвилі. Їх не видно з поверхні, бо рухаються не зверху, а всередині води, між шарами різної щільності. Такі шари утворюються через різницю температури або солоності. Деякі внутрішні хвилі можуть досягати сотень метрів у висоту. У Південно-Китайському морі зафіксовані хвилі, висота яких перевищує 200 метрів. Це більше, ніж висота більшості хмарочосів. З поверхні в цей момент може бути майже спокійно, але під водою проходить масивний рух. Такі хвилі впливають на перемішування води, перенесення поживних речовин і навіть на роботу підводних апаратів.
Виверження підводного вулкану може струснути півсвіту. У січні 2022 року підводний вулкан Хунга-Тонга-Хунга-Хаапай вибухнув в південній частині Тихого океану. Це було одне з найпотужніших вивержень за останні десятиліття. Ударна хвиля кілька раз обігнула планету і була зафіксована барометрами по всьому світу. Цунамі прокотились не лише по островах Тонга, а й дісталися Японії, США та Південної Америки. Супутники зафіксували, що хмара попелу і газів піднялась на висоту понад 50 кілометрів. Тобто досягла мезосфери. Це рідкісний випадок для сучасних спостережень. Ударна хвиля створила атмосферні коливання, які інструментально реєстрували на різних континентах. Це показало, що навіть підводне виверження в ізольованій частині океану може мати глобальні наслідки. Океан приховує вулканічну активність, яка за масштабом здатна впливати на всю планету, навіть якщо більшість людей ніколи її не бачать. Міф про гігантського кальмара виявився правдивим. Міф про гігантського кальмара гуляв століттями. Моряки розповідали про величезних істот із довгими щупальцями, які могли атакувати кораблі, але доказів довгий час не було. Науковці знаходили лише частини мертвих тіл, викинуті на берег, або залишки в шлунках кашалотів. Повноцінно живу тварину в природному середовищі ніхто не бачив. Лише у 2012 році японський зоолог Цунео Кубедера разом із командою NHK вперше зняв гігантського кальмара живим у глибинах Тихого океану на глибині близько 630 метрів. На відео видно істоту завдовжки кілька метрів із довгими ловильними щупальцями, які разом із тілом можуть досягати понад 10 метрів. Для науки це був момент, коли легенда офіційно стала задокументованою реальністю. І що цікаво, кальмар не виглядав як агресивний монстр із морських байок. Він рухався повільно, обережно, реагував на приманку і світло. Але сам факт, що така істота роками залишалась поза об'єктивами камер, показує, наскільки глибини океану досі залишаються територією невідомого світу. Океан накопичує рекордну кількість тепла. За оцінками кліматологів, понад 90% надлишкового тепла, яке створюється через парниковий ефект, поглинає сам океан. Вода має величезну теплоємність, тому нагрівається повільніше за повітря, але зате довго тримає цю енергію. Саме тому підвищення температури океану вимірюють не градусами поверхні, а показником тепловмісту. Це кількість енергії, накопиченої у водній товщі. За останні десятиліття цей показник б'є історичні рекорди майже щороку. Тепло проникає не лише у верхні шари, а й на сотні метрів углиб. Це означає, що навіть коли викиди зменшаться, океан ще довго віддаватиме накопичену енергію назад в атмосферу. Наслідки уже видно. Частіші морські теплові хвилі, масове відбілювання коралів, зміни течій і посилення штормів. Крижаний сталактит, який вбиває все. Під полярним морським льодом інколи утворюється явище, яке називають брінікл. Це крижана трубка, що росте вниз із нижнього краю льоду в холодну воду. Коли морська вода замерзає, сіль із неї витісняється і утворюється дуже холодний надсолений розсіл. Цей розсіл важчий за навколишню воду, тому він опускається вниз вузьким потоком. Навколо нього вода миттєво замерзає і формується порожниста крижана колона. Температура цього потоку може бути значно нижчою за температуру навколишнього морського води. Коли брінікл досягає дна, він розповзається по поверхні і заморожує все на своєму шляху. Повільні організми, такі як морські зірки чи їжаки, просто не встигають утекти. Вперше це явище детально зняли на відео біля Антарктиди у 2011 році. Виглядає це як крижаний сталактит, що росте вниз і ніби випалює життя холодом. Геракліон. Геракліон – це затонуле давньоєгипетське місто, яке століттями вважали майже легендою. Його описували античні автори, зокрема Геродот, але точне місце залишалося невідомим. Лише у 2000 році французький підводний археолог Франк Годіо виявив його руїни на дні Середземного моря поблизу дельти Нілу. Місто лежить на глибині близько 10 метрів. Колись це був великий порт і релігійний центр, через який проходила торгівля між Єгиптом і грецьким світом. Під водою знайшли величезні статуї богів заввишки понад 5 метрів, уламки храмів, десятки кораблів і тисячі артефактів. Вважається, що місто поступово пішло під воду через поєднання землетрусів, підняття рівня моря та просідання ґрунту. Геракліон простояв під водою понад 1000 років, перш ніж його знову відкрили. Хвилі вбивці.
Не менш поширений міф гуляв століттями про гігантські хвилі-вбивці. Вважалося, що океан не здатен раптово породити одну окрему хвилю, яка значно перевищує всі навколишні. Але 1 січня 1995 року на нафтовій платформі Драупнер у Північному морі датчики зафіксували хвилю висотою приблизно 25,6 метра. Вона піднялася значно вище за сусідні хвилі і стала першим інструментально підтвердженим прикладом так званої Rogue Wave. Після цього вчені почали уважніше аналізувати дані з буїв і платформ. У 2020-х роках було зафіксовано ще кілька екстремальних одиночних хвиль, які різко відрізнялися на фоні загального стану моря. Такі хвилі не обов'язково найвищі в історії, але вони непропорційно великі порівняно з іншими в той самий момент. Це означає, що океан справді може створити раптовий вертикальний удар води, який складно передбачити. І це пояснює, чому в минулому деякі кораблі зникали без очевидної причини, навіть за відносно спокійної погоди. Морський сніг. Морський сніг – це постійний дощ із мікроскопічних частинок, який повільно опускається з поверхні океану в глибину. Це залишки планктону, мертвих водоростей, фрагменти панцирів, екскременти дрібних тварин і органічний пил, що злипається у пластівці. Зверху це не видно, але в темній товщі води він виглядає як снігопад. Цей процес є ключовим для так званого біологічного насоса вуглецю. Планктон на поверхні поглинає вуглекислий газ під час фотосинтезу. Коли організми гинуть або їх з'їдають, частина вуглецю разом із снігом опускається на сотні й тисячі метрів углиб. Частина цього матеріалу з'їдається по дорозі, але частина досягає дна і може зберігатися там дуже довго. Саме так океан забирає значну частину вуглецю з атмосфери і фактично ховає його в темній зоні, де немає світла. Це один з головних механізмів, який впливає на глобальний клімат. У Маріанській впадині знайшли сміття. Найглибші точки океану не є стерильними. Навіть у Маріанській западині на глибині близько 10 975 метрів знаходили людське сміття. Під час занурень туди фіксували пластиковий пакет та інші фрагменти відходів. Це майже 11 кілометрів під водою, тиск там у понад 1000 разів більший, ніж на поверхні, але навіть це не стало бар'єром для сміття. Окрім великих предметів, у найглибших зонах знаходять і мікропластик. Його виявляли в донних осадах і навіть в організмах глибоководних ракоподібних. Це означає, що пластик проходить через усю товщу океану і вбудовується в харчові ланцюги навіть там, де немає світла і майже немає життя у звичному для нас розумінні. Навіть найвіддаленіші і найглибші місця планети вже мають слід людської діяльності. Дно океану зберігає архів Землі. Дно океану працює як архів Землі. Рік за роком на ньому накопичуються шари осадів. Це частинки пилу, залишки організмів, попіл від вивержень, мікроскопічні мушлі планктону. Вони осідають повільно, іноді всього кілька сантиметрів за 1000 років, але з часом утворюють багатометрові і навіть кілометрові товщі. Коли вчені бурять океанічне дно і дістають керни, вони фактично читають історію шар за шаром. У цих шарах зберігаються сліди змін температури, складу атмосфери, рівня кисню, великих вивержень і навіть падінь астероїдів. Наприклад, саме в океанічних відкладах знайшли шар із підвищеним вмістом іридію, який пов'язують з ударом астероїда, що стався близько 66 мільйонів років тому і призвів до зникнення динозаврів. Ці осади дозволяють відновлювати клімат за сотні тисяч і мільйони років назад. По співвідношенню ізотопів у мушлях мікроорганізмів можна визначити, якою була температура води в той період. Тобто океан не просто покриває більшу частину планети, він буквально зберігає її пам'ять. У глибоководі знаходять нові види. У глибоководі нові види знаходять постійно. Наприклад, у 2023 році під час експедиції біля Перу на глибині близько 5000 метрів виявили понад сотню потенційно нових видів. Серед них морські огірки, губки, черви та ракоподібні. Частина з них раніше взагалі не була описана в науковій літературі. У 2020 році під час дослідження Нінгальської западини біля Австралії на глибині понад 4 кілометри знайшли нові види риб і безхребетних, включно з дивними
масивними голкошкірими та рибами з напівпрозорим тілом. А під час занурень у Маріанську Западину у 2014-17 роках описали нові види амфіпод і морських слимаків, пристосованих до тиску понад 1000 атмосфер. Тож, якщо ви б хотіли, що я зробив окреме відео про незвичних океанічних істот, про які ви раніше не чули, дайте знати в коментарях. В мене вже є достатньо матеріалу від загадкових фіолетових сфер до кальмара, який виглядає як НЛО. Ось такий в нас вийшов айсберг по океану. Хоча є ще дуже багато інформації, тож якщо ми зберемо 500 лайків, я випущу і другу частину про океан, в якій розповім про затоплені міста, невідомі істоти і інопланетну антенну на дні океану. Ваш коментар допомагає просуванню відео. Дякую за підтримку і біп-буп, до нових зустрічей.